Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні про величезний ризик можливості перевантаження наших електричних мереж і в результаті вимкнення електроенергії на величезних територіях. О, що може до цього призвести і які в мене є причини непокоїтися про це? Чому я так вважаю? По-перше, це такі, так би мовити, не зовсім розумні поради спеціалістів деяких, навіть на новосних загальноукраїнських каналах, які радять закуповувати населенню електрообігрівачі, щоб в разі там випадку зникнення газу, чи його нестачі, чи падіння тиску і неможливості опалюватися чи гріть воду, переходить на електроенергію. Це перше. По-друге, така є приваблива ціна у нас дуже на електроенергії в Україні. Це сама дешевий тариф на електроенергію зараз в Україні. І він зараз не росте, бо запретили піднімати цей тариф. Тому населенню це дуже-дуже може бути зараз привабливо перейти на електроенергію. А якщо ще врахувати нічний тариф, що я, до речі, дуже раджу встановити до зими двохтарифний лічильник, щоб можливо було опалюватися за нічним тарифом. У мене він вже є, у мене працює тепловий насос від нічного тарифу, це в два рази дешевша ще електроенергія. Ну, взагалі, нічний тариф плюс мій тепловий насос і вода, це взагалі шарове опалення. Це опалення мого будинку, це приблизно 300 гривень найхолодніші місяці. Виходить. Але зараз я не про це. Зараз друга тема. До речі, кому цікаво, теплові насоси саморобні, дуже прості. Це в мене на каналі. Заходьте в опису, там і сонячна енергетика, там все є. Як зробити, як працює, все є. О, тому в мене і виникла така ця ідея зробити таке відео, щоб, може, людям трохи стало ясніше, що ми будемо робити і як ми можемо врятувати цю мережу. О, от такі можуть бути події. Що я пропоную? Який є вихід з цієї ситуації? Я пропоную купувати не електрообігрівачі, прості, які просто тупо беруть електроенергію з мережі і перевращають її в теплову енергію, а купуйте краще кондиціонери. Якщо вже ви не можете дорого там купити тепловий насос, там справжній повітряний тепловий насос, це взагалі було б ідеально. Або зробити такий тепловий насос, як у мене, вода, що я взагалі раджу, іменно такий тип теплового насоса робить, який бере тепло з землі, в нього завжди максимальний коефіцієнт ефективності, там ніяких проблем немає і дуже все це просто. То хоча б купіть кондиціонер. Це самий такий простіший, найдешевший, найбистріший і найоптимальніший варіант на сьогоднішній час, щоб підготуватися до зими. Чому? Наприклад, звичайний 9-го типу, там 9-го типу розміру кондиціонер, 9-ка, да? Він буде брати десь 800, ну, в мене компресор від кондиціонера 9-ки, він бере 850-900 Вт, це навіть з насосом, який перекачує воду з скважини в скважину. До речі, насос у мене теж енергозберігаючий, 110 Вт всього мій насос бере, який качає воду з скважини. Не 0,7, не 0,8, не 0,9, не 1,1 кВт, як у багатьох, а 110 Вт. От може можете подивитися, там теж в плейлисті енергозбереження є відео про цей насос. О, оце тягне. Видає, ну, хай мій тепловий насос більше, звичайний кондиціонер до 0 градусів взимку. А на 0 градусів можна орієнтуватися, у нас зими досить м'які, центральна Україна. Южніше ще там м'якіші. І у нас взагалі оце останні роки в Україні десь близько нуля, це така середня зимова температура. Тому нам можна орієнтуватися на цю до 0 градусів, навіть звичайний кондиціонер буде вам давати 9-ка 2-2,5 кВт теплової енергії. От тепер різниця, да? 800 Вт споживає, 2-2,5 кВт видає. Бачите? Що ви цим досягаєте? Звісно, вам прийдеться трошки більше заплатити грошей, щоб встановити цей кондиціонер. Але ви, по-перше, допоможете врятувати мережу, щоб хоча б вона була, ця електроенергія, щоб вона хоча б не пропала, не це все це не вимкнулося і не скінчилося. О, плюс самі ви будете економити величезні кошти на сплаті за електроенергію. Якщо ще встановите двохтарифний лічильник, то там взагалі у вас будуть копійки виходить за опалення. Ви будете платити за 800 Вт споживання, а отримати 2-2,5 кВт теплової енергії. Це я ще раз кажу.
Цієї енергії вистачить для невеличкого будиночка. Ну, наприклад, у мене гарно втеплений будинок, 60 метрів квадратних, тепловий насос, стоїть компресор від 9-го типу розміру кондиціонера, мені вистачає на опалення. Мені цього типу розміру компресора вистачає на опалення. Тому, чому б і ні, чому б і ні. Ну, у мене, звісно, вода, радіаторне опалення. Ну, в квартирі там можна буде просто відкривати двері, щоб тепло йшло і туди, і туди, і туди. Але, я ще раз наголошую, це врятує мережу, якщо масово застосують оцю пораду. Не купують, не будете купувати там оці обігрівачі, звичайні електрообігрівачі масляні, які посадять мережу, просадять і вимкнуть її, вони її завалять. Це по-любому, це 100% таке буде. Наші мережі, вони вже давно не розраховані пропускати таку кількість електроенергії. Якщо один там мій глядач теж підраховував, якщо він перейде з газу, наприклад, да, там кажуть, що газу не буде, чи його не вистачить, чи буде дуже малий тиск. Якщо перейти повністю на електроенергію з газу, це опалення і ГВС, все робить на електроенергії, то це треба в 4-5 разів більше електроенергії, чим він зараз споживає. Це мій глядач один підрахував. Таку кількість електроенергії, якщо вона навіть буде в країні, буде вироблена на станціях електро, то мережі наші і кінцевий оцей передавач-трансформатор, він просто не видасть, не передасть таку величезну кількість енергії, щоб... Я зараз, уже зараз, ще не осінь навіть, ще не холод, я наблюдаю на своєму ваттметрі просідання напруги по вечорах до 200 вольт. До 200 вольт, уявіть собі. І це, що в мене на вулиці 10 хат, всього-навсього. Тут дача, там не живуть, там пусте, там те. 10 хат у мене просідає. Звісно, це не ці хати просадили, це уже мережа так просідає. Це уявіть зараз, в серпні, таке просідання на пруги. Що буде в вересні? Що буде в... А в жовтні? Це вообще... Там казали, да, в нас зайва електроенергія в Україні, ми зараз її продаємо. Да, можливо, я згіден з цим, але тоді виникає питання, чому так просідає напруга в мене, якщо в нас зайва електроенергія. Це якось не стикується, це все, розумієте, оці заяви і оце, що просідає. О, і якщо нам не буде вистачати взимку електроенергії, то нам дадуть з Європи. Та ніхто нам з Європи ту електроенергію не дадуть. Вони зараз її беруть, щоб економити свій газ. Свій газ вони держать в газосховищах, а нашу електроенергію споживають, щоб економити. Але взимку вони нам нічого не дадуть, бо піде їхній газ їм на потреби, і їхня електроенергія їм буде теж не вистачати. Все це піде на опалення Європи. Нам нічого не буде. Я взагалі не раджу на таке надіятися. А якщо навіть і буде достатня кількість електроенергії, то я вже сказав, що наші мережі не здатні будуть передати нам, кінцевому споживачу, це остання ланька, останнє звено, це наші трансформатори, які стоять і вже від трансформатора ми живемося, вони не здатні будуть таке навантаження витримати, передати таку кількість величезну, вони не розраховані на це, просто воно все виключатиметься. Тому я так закликаю людей, хто мене дивиться, може хтось там ще... До речі, ставте лайки під цим відео, щоб більше людей, ну, тоді YouTube продвигає це відео, щоб більше людей побачило і, ну, не робило таку, і так би мовити, дурню, що включать оці обігрівачі. Краще виставок, купуйте краще кондиціонери, встановлюйте кондиціонери і... Завжди розумійте, треба розуміти, що наші розетки в квартирах, в будинках, це там не безмежна кількість електроенергії, яку можна там все повключати, електрообігрівачі, насосні станції, воно все працювати буде. Ні, воно на таке не розраховувало. Там є якась определенна потужність, я не знаю, ну не дуже велика, яку може витримати трансформатор, там він ділить цю потужність на всі будинки, але якщо всі будинки повключають електрообігрівачі, то все це рухнеться, все просто вимкнеться. От, ну от такий я бачу в цьому вихід. А от теплові насоси, кондиціонери можуть врятувати нашу мережу від такого вимкнення. Бо треба розуміти, що можна прожити без газу, можна прожити без бензину на заправках і без солярки навіть можна прожити. Ми вже це все проходили.
і газу теж не було. Раніше той газ появився в некоторих селах, може, 10-15-20 років назад, а якось жили і без газу. А от якщо не стане електроенергії, це все буде, це справжній кінець світла. Кінець світу чи світла, як хочете собі. Бо це не буде робити взагалі нічого. Інтернет, світло, холодильники, супермаркети, харчі в тих же ж магазинах і в холодильниках. Все це пропаде і потягне за собою дуже величезну катастрофу глобального масштабу. Ну, електроенергія – це найголовніша енергія в нашому житті. Найголовніша. Без усієї другої. Без електроенергії ми не... Ну, це буде капут. Ну, от і все, що я сказав. Все, дивіться, заходьте в плейлисти, дивіться, яка там вам альтернатива сподобається. Теплові насоси, сонячна енергетика. Робіть, до зими ще є, втеплюйтесь найголовніше і найперше, це втеплюйте свої будинки, потім альтернатива. Втеплюйте, ще є час все це до зими зробити. Все, до побачення всім, до слідуючих відео, дякую за перегляд.